Коли почались бойові дії, а це було близько до нас, Зміїв, Харківська область, ми зрозуміли, що треба щось робити, бо обладнання тут вже не слід ставити. Хоча ми для цього построїли здання, проклали всі необхідні комунікації і планували там, але вирішили вивезти обладнання. В цьому році ми вже повністю запустили це обладнання і в місті Калуш Івано-Франківської області ми вже виробляємо пакети. Тобто таким чином ми перевезли частину свого бізнесу туди. На жаль, ми зараз використовуємо це приміщення як склад, бо іншого призначення немає. Повністю це було готово, тут проложені комунікації, все, що потрібно для виробництва паперових пакетів. Також ми вирішили перевезти частину обладнання, яке вже працювало в нас, це виробництво гранулою. Оце ви бачите поліалюмінієва смісь, це упаковка тетрапак. Волокно, з якого ми виробляємо папір, воно вже пішло на виробництво. І виробляється папір, з якого потім виробляють пакети. А це поліалюмінієва смісь. Тобто та плівка з алюмінієм, а також з кришкою, з якої далі на даному остаткуванні ми виробляємо гранулу. Коли ми побачили, що тут можна знову працювати, ми знов це устаткування, яке було вивезено в Івано-Франківську область, ми його повернули назад, встановили і знов запустили це обладнання. Зараз фабрика працює на дві локації. Одна локація знаходиться тут, де безпосередньо виробляється папір. Це Зміївська паперова фабрика, місто Зміїв, Харківська область. А інше виробництво пакетів з папіру, яке виробляється тут, знаходиться місто Калуш, Івано-Франківська область. Наша фабрика розробила виробництво гранули з поліетилену, поліалюмінієвої суміші. На даний продукт ми отримали сертифікат, який дозволяє використовувати дану гранулу як домішок до асфальту. На сьогоднішній день є такий же домішок, це європейський, але наш домішок дешевше майже вдвічі від європейської домішки. В цьому році ми перш за все існування нашої фабрики прийняли участь в виставці «Схід-Експо». Нам дуже сподобалось. По-перше, це був перший крок, перше познання, що таке себе показати та подивитись на інших. Це дуже нам допомагає на ринку. Ми зробили модернізацію і переробили наш газовий котел на роботу на сонячниковій пелеті. Тому на сьогоднішній день ми майже не використовуємо природні ресурси, такі як газ, для виробництва тепла.